Добрий день. Сьогодні спробуємо розібратися, чи можна отримати штраф, якщо у вашого автомобіля червоні показники поворотів. Більшість водіїв ніколи не звертали уваги, якого саме кольору показники поворотів їхнього авто. Проте саме за неправильний колір показників поворотів можна отримати штраф. Пунктом 31.1 правил дорожнього руху унормовано, що технічний стан транспортних засобів та їх обладнання повинні відповідати вимогам стандартів, що стосуються безпеки дорожнього руху та правил технічної експлуатації. Згідно з пунктом 31.4а правил дорожнього руху, забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством за невідповідності вимогам пункту 31.4.3 правил дорожнього руху, зокрема, кількість, тип, колір, розміщення і режими роботи зовнішніх світлових приладів не відповідають вимогам конструкції транспортного засобу. Пунктом 6.1.5 ДСТУ 3649/2010 передбачено чіткі вимоги до кольору показників поворотів, а саме передні та задні повинні бути жовтими. Ця вимога введена в дію з 2017 року. Відповідно до пункту 9.1а правил дорожнього руху, показники поворотів є попереджувальними сигналами. При цьому, згідно з частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за використання попереджувальних сигналів та їх переобладнання з порушенням вимог відповідних стандартів передбачено штраф 510 гривень. Стосовно посилань окремих правозахисників на положення Конвенції про дорожній рух, слід спочатку дослідити ретельно, що в ній прописано. Згідно з Конвенцією про дорожній рух від 8.11.1968 року, а саме відповідно до статті 39 «Технічні розпорядження» глави 1 Конвенції, кожен автомобіль, кожен причіп і кожен склад транспортних засобів, що знаходяться в міжнародному русі, повинні відповідати положенням додатка 5 до цієї конвенції. Відповідно до додатку 5 глави 2 «Вогні та світловідбивні пристрої» статті 39 конвенції кожний автомобіль повинен мати нерухомі показники повороту з миготливими вогнями автожовтого кольору, розташовані попарно. Водночас пункт 61 глави 4 «Відступи від правил» передбачає, що договірні сторони можуть навіть допускати відступи від положень цього додатку щодо транспортних засобів, що ними реєструються, які можуть перебувати в міжнародному русі, дозволяючи червоний колір для зазначених у пункті 39 цього додатку світлових показників повороту, що встановлюються позаду транспортного засобу. Отже, вказана норма не має зобов'язуючого характеру, вона є такою, що дозволяє країні-учасниці на свій розсуд приймати рішення щодо нормативного визначення у своєму законодавстві питання щодо кольору вогнів і світлових пристроїв автомобілів, які вона реєструє. Законом України від 10.02.2000 року номер 1448 Україна приєдналась до угоди про прийняття єдиних технічних приписів для колісних транспортних засобів, предметів обладнання та частин, які можуть бути встановлені та використані на колісних транспортних засобах, і про умови взаємного визначення офіційних положень, виданих на основі цих приписів. Угода підписана 20.03.1958 року в місті Женеві, з внесеними у 1995 році поправками. Законом передбачено, що перелік єдиних технічних приписів, які будуть застосовуватись Україною, визначається в порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України. Цією угодою передбачено, що правила для колісних транспортних засобів, предметів обладнання та частин, що можуть бути встановлені та використані на колісних транспортних засобах, будуть включені для їх використання тими договірними сторонами, які вирішують застосовувати ці правила через офіційне затвердження. Як вже зазначалось, відповідно до національного законодавства, а саме пункту 6.1.5 ДСТУ 3649/2010, колісні транспортні засоби, вимоги щодо безпечності технічного стану та методи контролювання, показники повороту повинні бути автожовтими, як передні, так і задні. Таким чином, законодавство України не допускає використання показників повороту червоного кольору. Використання червоних показників поворотів чи їх встановлення є підставою для зупинки автомобіля поліцією та накладення штрафу. Автомобілів з червоними поворотниками в Україні є значна кількість.
Зокрема, це автомобілі, які були вироблені для ринку США і потім були ввезені в Україну. На цих авто встановлювались показчиками поворотів саме червоного кольору, відповідно до стандартів США. До того ж, особи, які привозять автомобілі з США на замовлення, також не попереджають покупців про заборону використання в Україні червоних показчиків поворотів. Навіщо відлякувати покупців? Про це нові власники таких автомобілів дізнаються після зупинки автомобіля поліцією. На щастя, на даний момент це не масове явище. Але все може бути. При цьому, для працівників поліції, їдучи у службовому авто в потоці позаду інших транспортних засобів, дуже легко вирізнити автомобіль з червоними показчиками поворотів. Під час увімкнення показчиків поворотів вони чітко помітні на фоні інших автомобілів. Тому зверніть увагу на колір показчиків поворотів вашого автомобіля. Якщо вони червоного кольору, то рекомендація така, що вам потрібно або замінити їх на жовті, або бути готовими до штрафів поліції.